Вас вітає програма «Актуальної ведучі». Я Олександр Захарія. Ми відкриваємо сьогодні цикл передач, присвячений військово-морським силам нашої держави України. І вона буде першою і останньою в цьому році, а в наступному році кожен понеділок наступного місяця можна буде дивитися цю передачу. І сьогодні в цьому буде допомагати нам перший заступник командувача військово-морських сил Збройних сил України, контр-адмірал Андрій Андрійович Тарасов. Добрий день. Добрий день, Андрій Андрійович. Ну, як завжди, ми починаємо з таких дуже простих питань. Завершується рік 25-річчя військово-морських сил України. І які підсумки можна підвести під це? І наскільки він є успішним для вас, для ваших колег і для нашого національного флоту? І що вдалося зробити? Що є якась проблема, яку ще треба вирішити, але взагалі він закінчується рік, такий трошечки підсумок йому. Рік був складний, зараз немає простих років у нас. Ми ставили на мету два напрямки нашої діяльності. Це напрямок забезпечення боєздатності військово-морських сил, нарощення їх боєздатності, вирішення завдань, які покладені на військово-морські сили, у тому числі бойових завдань в зоні антитерористичної операції. Другий напрямок – це проведення реформування, перебудови військово-морських сил. І це дуже два складних питання, але я вважаю, що ми їх в цілому на цьому етапі вирішили успішно. Ми ставили собі мету реально, і ми практично досягли тих показників, які намічали на початку року. Ми маємо боєготовими бригаду морської піхоти, артилерійську бригаду, реактивний полк, окремий дивізіон тут безпосередньо в Одесі, Одеський. Нарощили готовність екіпажів морської авіації, тобто вже досягли можливості, що на один літак чи вертоліт вже практично два екіпажі підготовлених. Що стосується реформування взагалі, це найбільш складне питання, яке має багато нез'ясованих напрямків, аспектів. Але тут теж я сказав би, можна сказати, що пройшов деякий прорив в цьому напрямку. Ми нарешті з'ясували і вийшли на фінішну пряму, що стосується перебудови системи управління військово-морських сил, оскільки це основне питання, яке зараз нас стримує в подальшому розвитку. Бо ця система була стара, да? Створена за часи Радянського Союзу ще, мабуть, чи ні? Вона за підґрунтя мала дійсно систему радянського, але протягом 25 років вона постійно модернізовувалась без, скажімо так, якоїсь доцільності чи цілеспрямованості, поступовості, системності. Тобто ми на виході мали вже систему, і зараз у нас є система, яка не відповідає вимогам ні Радянського Союзу, ні, звісно, стандартів сучасним НАТО. Сучасним вимогам теж. Так, сучасним вимогам не відповідає. І це проблема, яку треба вирішувати, і це такий напрямок подальшої роботи. Це дуже важливий і складний напрямок, тому що ми зараз розробили нашу систему управління військово-морських сил, організацію взагалі військово-морських сил. Передбачається введення туди і командувань оперативного рівня. Тобто, якщо командування військово-морських сил – це оперативно-стратегічний рівень, то ми передбачаємо ще командування більш нижчого рівня. Але тут питання, треба почати робити перші кроки в цьому напрямку, не боятись
те, що буде відбуватися досить кардинальні зміни. В тому числі, можливо, необхідно змінювати нормативну базу. І, скоріш за все, придеться змінювати, тому що система, яка у нас нова і буде запроваджена на початку наступного року, вона дещо потребує координації дій. Ну і технічне оснащення, і засоби інші, які використовують сьогодні військово-морські сили, і радіоелектроніка, і таке, це все, і кадри теж саме, так? Зараз у нас нарешті є Інститут військово-морських сил. Так. Та я хочу нагадати, що в 2014 році нам надали дуже суттєву допомогу Одеська морська національна академія, і на її базі був розгорнутий факультет військово-морських сил. Зараз в рамках цієї академії існує вже інститут ВМС, і він дозволяє готувати всіх спеціалістів, які необхідні для флоту. Крім того, у нас є коледж старшинського складу, який дозволяє підготувати молодших командирів. А старшинський, сержантський склад – це дуже важливий елемент військової взагалі організації. І крім того, ми маємо ліцей. Підготовка. Два останні класи школьної програми. Молоді люди, які вчили в школі, приходять в ліцей, завершують вже шкільну програму безпосередньо з військовим уклоном, з військово-морським. І у нас 70% випускників ліцею в цьому році пішли саме в військові вузи. Це дуже важливо. Ви створюєте таку систему, систему забезпечення кадрами військово-морських сил України. На превеликий жаль, вища школа деяких навчальних закладів, вона не робить цього. Але ця інша справа, це дуже, дуже розумно, бо спочатку хлопці, які закінчують школу, потім мають можливість йти до коледжу на Морозлівській, як я розумію, так? Да. А потім на той факультет, і вони отримують фах, такий фах, де є і дисципліна, і свідомість, що робиться, і це дуже сучасно. Ну, і як кажуть, Андрій Андрійовичу, як кажуть, є така професія батьківщину захищати, російську залізь, така професія родину захищати. Ну, Одеський регіон, ви знаєте, він в цих умовах такої гібридної війни, таких напруження, деяких терористичних, ризику терористичних операцій, то інший Одеський регіон є одним з найбільш небезпечних в плані ось можливості цієї агресії, стримання цієї агресії дуже важливою задачею, і нас дивляться одесити не тільки міста, а й області, і вони їх, як кажуть, що їх турбує, щоб вони спали спокійно, а вони будуть спати спокійно, коли військово-морські сили будуть теж спроможними захистити їх. І скажіть, будь ласка, от наскільки наша область та місто сьогодні є захищеними, і яка роль військово-морських сил в цьому захисті з моря? Ну, я хочу сказати одеситам, що місто може спати спокійно, місто Одеса є захищеним містом, і ніяких дій, агресії відносно цього прекрасного міста не проводиться. Я запевнюю вас, що все буде нормально. Що стосується взагалі оборони морського узбережжя і інтересів України на морі, на жаль, в 2014 році ми втратили контроль над фактично нашою виключною економічною зоною. На дійсний час захоплені газові родовища, так звані вишки газові, російськими спецпризначенцями, контролюються Чорноморським флотом, постійно там знаходяться озброєні люди, патрулюють кораблі. Росіяни дуже чутливо реагують на всі зміни обстановки навколо цих вишок. Тобто, фактично, ми втратили контроль над нашою економічною зоною, над зоною наших інтересів. Але ми розуміємо, що для повернення контролю треба відновлювати взагалі весь флот, і саме плавсклад, морську авіацію, ударні сили і таке інше. Це потребує досить
тривалого часу. І приблизно 15-20 років потрібно для того, щоб відновити в тому обсязі, який ми спроможно будемо повернути контроль до себе. Тому на першому етапі ми зосередились на відновленні оборони нашого узбережжя і наших міст. Тому в першу чергу були відновлені спроможності наших військ берегової оборони, тобто морської піхоти і берегової артилерії. Тобто, якщо з моря йде напід, берегова служба, вона дасть, як кажуть, отпор. Може. Ми відновили повністю і значно посилили наше угрупування на Приморському напрямку. Вони спроможні виконати завдання по відсічі агресії з морем. Ми посилили і відновили нашу систему розвідки на морі. Тобто ми спроможні завчасно виявити і сповістити сили для того, щоб вони належним чином відреагували. Ми на дійсний час відновлюємо нашу корабельну складову, яка приймає участь в обороні нашого узбережжя. Це насамперед мали броньовані артилерійські катери. Ну, і чого ви як головнокомандувач, як командувач, керівник очікуєте в плани розбудови у 2018-му наступному році? Перший зам, заступник командувача. Перший заступник. Але наступні роки ми вже переходимо безпосередньо і вже перейшли до відновлення нашого корабельного складу. Тому що тільки відновивши корабельний склад, ми спроможні, я повторюю, повернути контроль над нашою економічною зоною і забезпечити захист інтересів України на морі. По-перше, ми вже зробили крок, це фактично ми маємо в своєму складі дивізіон малих броньованих катерів. Чотири катера зараз проводять цикл випробувань і державне випробування для того, щоб їх прийняти у свій склад. Тобто ми фактично дивізіон підготуємо вже до літа і він буде повністю боєготовий. По-друге, ми на дійсний час в підприємствах України проводиться розробка перспективного ракетного катера типу «Лань», який передбачений державною цільовою програмою розвитку озброєння військової техніки Збройних сил України, те, щоб можна було побудувати, і сподіваємося, що в 2019 році ми будемо мати вже вітчизняний сучасний ракетний катер, тобто відновимо свою ударну спроможність. Крім того, ми працюємо ще з питань закупівлі різних класів кораблів, по-перше, катерів в іноземних країнах. Чому таким чином? Тому що, на жаль, українська промисловість, вона не має тих потужностей для того, щоб розвернути і досить ритмічно забезпечити наші сили. З одного боку. З іншого, маючи досвід експлуатації іноземних кораблів, ми можемо збагатити і досвід нашої промисловості, нашого флоту. Так. Да, бо це не тільки будування, суднобудування і судноремонт, бо це одна із складових. Так. І треба мати базу цього процесу суднобудування тут на десь в нашій Україні, я так розумію. І теж буде щось робитися, так? Так, ми мали досить славетну історію нашого кораблебудування, саме військового кораблебудування. На дійсний час, на жаль, протягом 25 років, коли не приділялося уваги розвитку військового флоту, то і втратила і свої спроможності кораблебудівна промисловість наша, на жаль. Да. І дуже важливо проводити відродження її, а це можливо тільки одним шляхом. Будувати військові кораблі. Тому що цивільне судно – це, не знаю, там 70% будівництва корпусної роботи і 30% – це обладнання. Військовий корабель – це 30% корпусної роботи і 70% обладнання. Він на порядок складніший і вимагає більше кваліфікованих спеціалістів для того, щоб його побудувати.
Тільки будуючи наші кораблі, ми зможемо відновити нашу кораблівну промисловість. Маючи сучасну кораблівну промисловість, ми забезпечимо боєготовність флоту. І ще забезпечити робочими місцями, бо треба необхідні спеціалісти, бо я колись їхав на конференцію в Болгарію в автобусі, і десь 20 чоловік з Миколаївського суднобудівельного заводу, вони їхали в Румунію працювати на суднобудівельному або на ремонтному заводі в Румунії. Тобто наші кадри, щоб вони, треба зберегти ті кадри, які можуть це робити. І це дуже важливо. І це система професійно-технічного навчання. Це комплексна дуже система і з підвищенням міцності наших військово-морських сил будуть створюватися нові робочі місця. Це буде потребує кадрів різних галузей. Так? Так, я приклад можу провести програму «Корвет», яка, на жаль, на дійсний час не виконується, тому що немає фінансування. Близько 50 підприємств було залучено до виконання програми будівництва «Корвета». Причому тільки 12 підприємств було іноземних, а решта було українські. Тобто будувати один корабель, такий складний батарейсельовий, як «Корвет», потребує залучення багато кількості промисловості різних галузей. Ну, я думаю, якщо Україна може будувати двигуни для балістичних ракет, таке інше, то і тут теж з часом все буде гаразд. Тобто є кадри, є люди, які можуть це зробити. А в мене інше питання. Ви співпрацюєте або спілкуєтесь з колегами з інших країн, з представниками військово-морських сил, братських країн, які підтримують Україну в її сьогоднішній боротьбі, в тому числі з країнами НАТО, так? І як би ви оцінили цей рівень співробітництва національних військово-морських сил з флотами інших країн? Ось, якщо є ця співпраця, в чому вона заключається? По-перше, ця співпраця, що стосується військово-морських сил, вона з одного боку багаторічна, з іншого вона багаторівнева, багато напрямків її діяльності. Ми мали певний успіх в нашому реалізації нашого досвіду співпраці з країнами НАТО. Це і регулярна участь наших кораблів до 2014 року в операціях НАТО. Це в першу чергу операція «Активне зусилля». Кожен рік там один з кораблів наших приймав участь. Це антитерористична операція і досить складні завдання кораблі виконували на рівні, як кораблі країни НАТО. Це операція «Океанський щит», який приймав участь фрегат «Сагайдачний» в 2013-2014 роках, теж виконував повністю всі ті завдання, які стояли перед колегами його в країнах НАТО. Але зараз ми перейшли зовсім на інший рівень співпраці, тому що ми стали більш відкритими до країн НАТО і ділимося тими проблемами, які в нас є. І очікуючи від країн НАТО допомоги, в першу чергу допомоги передачі досвідом. Вони накопичили досить великий досвід, багатий, один із найкращих в світі, мабуть, найкращим, щодо будівництва сучасних збройних сил, економічного забезпечення, їх застосування в різних умовах, різними способами. Тому для нас це дуже важливо. Вони накопичили великий досвід щодо комплектування і підготовки кадрів в Збройних силах взагалі. Це питання в тому числі соціальних аспектів. Ну, це важливо. Накопичили великий досвід, що стосується управління такими складними системами, які є Збройні сили, і в частності військово-морські сили. Саме на досвіду країн НАТО, тому що вони безпосередньо нам дуже надали високу допомогу. Ми розробили ту перспективну ж систему управління, яку ми вже почали впроваджувати. Тут, в нас. Так, тут. І це підготовка кадрів. Дуже
відкрита до нас і зацікавлена з пропозицією виходити, забезпечують і Італія, і Сполучені Штати, і Велика Британія, Франція, що стосується підготовки наших спеціалістів. Це і участь в курсах всіляких, вони дуже цінні, і стажування на кораблях в частинах і в країнах, в штабах НАТО і країн НАТО, і підготовка курсантів наших. У нас досить багато вже курсантів пройшли відповідну підготовку безпосередньо, в тому числі з отриманням звань. Наприклад, у нас є лейтенант Королівського флоту Великобританії або лейтенант Італійського флоту. Тобто вони, ці країни приймають курсантів? Вони проходять повну цикл освіту, в тому числі з присвоєнням військових звань, які вони мають право вже отримувати. Ну. І зараз ми переходимо на наступний етап. Це безпосереднє направлення на навчання в іноземні заклади навчальні військово-морські. Безпосередньо і плануємо ліцеїстів одразу після випуску, і контрактників, які старшини, матроси, які планують стати офіцерами і подають документи на вступ. Тобто питання досить великий молоді, обсяг має. Так, але... да, це дуже привабливо, це великі можливості, і це можливості і побачити світ, і отримати дуже таку хорошу спеціальність морську, і благородно захищати, як кажуть, батьківщину. І це створюється, це дуже класно, бо це створюється така система від школи і до військового судна. Так? А скажіть мені, ось переход НАТО, співпраця з країнами НАТО, бо країни НАТО, особливо Сполучені Штати, Велика Британія, Франція, вони мають дуже великий досвід. Я була така думка, що у світі є 3-4 морські держави. Це перше – Сполучені Штати, це друге – Великобританія, Японія і, мабуть, трошечки Франція. Росію ніколи не розглядала військово-морську, бо вона у таких остання битва, де була перемога, ти в якомусь 16 віці там чешме чи щось, а взагалі все програвали. І цей досвід дуже великий цих країн, але в них є свої стандарти. І цей перехід на стандарти натівські, він є дуже важливим, і це дуже велика робота, так? І про це останні роки дуже багато говорять. І скажіть, наскільки це важливо для наших Збройних сил, наскільки є якісь складнощі, чи є, будемо як, впевнені в тому, що не потребують дуже багато часу по переходу на ці стандарти НАТО наших військово-морських сил? Це дуже складне запитання, ну, да. Тому що... Ну це не на рік, не на два. Це... Я почну з самого простого. Це питання застосування сил по стандартах НАТО. Ми вже мали деякі приклади форм застосування. Це стосується участі в антипіратських і в антитерористичних операціях на морі. І ми це питання вирішили успішно. Навіть була постанова Кабінету міністрів стосовно правил застосування зброї для кораблів, які приймали участь в операції. До речі, це досить унікальний случай. Це вам один із стандартів НАТО, коли національне законодавство повинно визначати, яким чином застосовувати зброю. На жаль, у нас зараз немає такої постанови, хоча... А поясніть, що, яким чином застосовувати? В залежності від ситуації чи в залежності... Там описуються ситуації. Наприклад, при виконанні завдань сагайдачними було визначено, що в зоні проведення операції при наближенні... Ну, корабля противника, да? Підозрілого плавзасоба на дистанцію ближче 500 метрів командир корабля має право застосовувати зброю. Ну, це така формулювання, має право
А якщо він його не використовує, він має право, може використовувати, може не використовувати. В залежності від обстановки. Якщо він бачить, що немає загрози від цього катера, то він може і не застосовувати. Там багато питань, які в країнах НАТО... Прописано все чітко. На кожну операцію розроблюється rules of engagement, правила застосування сили, і вона має, ну, наприклад, для операції... Коли приймаючи Сайдачний в операції саме НАТО, то штаб НАТО видав ці правила застосування корабля ну, десь на сторінок 5, мабуть, таких досить невеликим шрифтом, тобто досить об'ємний документ. Але цей аспект найбільш, скажімо так, простий, хоча дуже складний, тому що є документи, які в нас дещо не відповідають тим вимогам, є в НАТО. Але питання переробки, питання відпрацювання частин підрозділів кораблів по процедурам НАТО, по стандартам, по правилам, як застосовується, ми просунули в цьому напрямку значно більше. Більш складне питання – це питання організації, питання адміністративне, це питання кадрового забезпечення. Тобто, просування офіцера по службі, його кар'єра, не тільки офіцера, починаючи від матроса, солдата, старшини, сержанта, офіцера, повинні чітко відслідковувати з кар'єра військовослужбовця. Він має розуміти, яким чином побудувати своє майбутнє. Це дуже важливо. Питання, що стосується... Ось я соціального характеру. Ось, соціальне. Це огромний пласт, і коли в нас почалась робота з НАТО ще в 2002 році, є таке питання по відпрацюванню взаємосумісності і проведенні оцінок взаємосумісності, коли приїжджають. Це вже у нас, в принципі, відпрацьовано, ми це розуміємо. Приїжджає група експертів від НАТО, яка перевіряє корабель, підрозділ, там, роту морської піхоти, наскільки вони сумісні з НАТО. І під час навчань безпосередньо дивиться, як проводяться ті чи інші заходи, ставлять відмітки в чек-лістах, і потім роблять висновок. І він не завжди буває позитивним. Я розумію. Але про те, об'єктивні. Що сумісний чи не сумісний. Так от, коли ми, до речі, на 14-й рік ми досягли того, що ми мали 4 корабля взаємосумісних з НАТО. Ми мали екіпажі авіації, 2 екіпажі авіації взаємосумісних НАТО. Ми мали 2 роти морської піхоти, і вже мова йшла про те, щоб досягти батальйон взаємосумісності. Тобто, ми мали експертів, які теж залучались для проведення таких заходів з військовослужбовцями НАТО, з підрозділами НАТО. У нас їздили офіцери безпосередньо на такі процедури. Так от, коли починалася ця робота в 2001 році, то я був ще командиром корабля і приїжджала група від НАТО з'ясувати обстановку. Так вони задавали більш питань стосовно соціальних сфери. Питань технічного забезпечення в тому числі, куди ходять діти в дитячий садок. Ну так, да, інфраструктура да. Вся повинна так бути. Так от, що таке стандарти НАТО, щоб підсумок підвести? Стандарти НАТО – це стиль служби і в багатьох випадках стиль життя. Чому так? Тому що є межа відповідальності. Кожен повинен відповідати за свій напрямок. Це повинно чітко окреслюватись, і він повинен виконати на 100% цю роботу, і ця робота повинна бути чітко оцінена. Це кадрове забезпечення, це організація, це система управління, і він належним чином, військовослужбовець повинен бути забезпечений. Це і житло, це і відповідна зарплата, і це і соціальний пакет, і забезпечення сімей, ну, да. Соціальний захист. На жаль, у нас є чудовий закон, але він потребує модернізації, і він вже застаріл, тому що він прийнятий на початку 90-х років. Тобто соціальний захист військовослужбовців,
військово-морських сил, це дуже непроста справа, бо ці люди працюють в дуже складних умовах. Там, наскільки я собі усвідомлюю, це дуже така чітка дисципліна, бо там не може бути так. Хочу, не хочу, щось таке, пішов, відпочив, бо судно це, він, як кажуть, є моряк складовою цього організму, корабля військового, так? Але в нього є діти, в нього є рідні, і вони потребують теж якоїсь підтримки. І якщо нема житла, нема дитячого садка, то ця людина, її ефективність, ну, я не кажу, що вона буде іншою, але треба виконувати те, що необхідно, згідно з цими стандартами натівськими і європейськими, в тому числі і в годуванні, бо, як ми бачимо, вояки НАТО, вони у частині годування, як забезпечується їжею, це... Ну, ніби я не кажу, що це як наші першокласні ресторани, але в них різні вибір є того, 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 того та іншого. І я думаю, що цей час прийде і дуже скоро і в нас, бо Україна має... Він вже приходить, тому що, наприклад, в Західній військово-морській базі вже розпочався експеримент. І він вже триває декілька місяців щодо харчування саме по вибору. По вибору, так. Да. Належним чином, з якістю, чистота в приміщенні. Тобто це не показне щось там зробили. Він вже декілька місяців триває, він вже приносить свої плоди. І зараз у нас на цей шлях стає і полк зв'язку військово-морських сил теж саме провести такий експеримент далі. Але він проводиться централізовано, це програма Міністерства оборони. І вони дуже чітко слідкують для того, щоб можна було його скоординувати і так інше. Потім вже ввести як систему взагалі по всім Збройним силам. Тобто є частина, на яких відпрацьовують ці питання. І вони вже є. Це дуже добре. І коли приїжджають гості з тих же фахівці, військовослужбовці з натівських країн, то це неможливо, що до їх приїзду було одне годування, вони приїхали інше, це не проходить вже таке, так? А я одне питання. Ми забули про маневри «Сібріс», які проводились, да? І про базу, яка створювалася і створена в Очаковищі, да? Там це один із кроків наближення співпраці з тими ж країнами НАТО, так? Навчання «Сібріс» – це українсько-американське навчання. А, це українсько-американське. Да. І роботи наших американських колег, які нам допомагають в Очакові, теж відповідно між двостороння угода. Але «Сібріс» ми постійно запрошуємо спільно з нашими колегами з інших країн, відповідно. І там значна частина, саме переважна більшість країн НАТО, безумовно. Діють навчання по стандартам НАТО, операційна мова англійська. Тобто воно є одним з найкрупніших навчань в Україні міжнародних. Там доходило до того, що до 5 тисяч чоловік приймало участь в цьому навчанні. І таке. Воно дуже має велике значення. Ми саме на цих навчаннях проводили паралельно декілька заходів. От, наприклад, в цьому році ми проводили апробацію перспективного оперативного командування морського, який заклало в основу той структури управління, яка була впроваджена спочатку 2018 року. Тобто ми дослідили безпосередньо навчання «Сібріс». Але ми не тільки в навчанні «Сібріс» приймаємо участь. Ми досить активно, наприклад, в цьому році були в навчаннях в Румунії, в Болгарії, і в Грузії. І навчання, яке відбувалось у нас в Україні, міжнародне навчання, яке проводило сухопутні війська, теж залучалась морська піхота наша. Вперше в цьому році приймали участь два літаки наші в міжнародних навчаннях в Грузії. Тобто ми досить активно залучаємося до цього процесу. Морська піхота вийшла з зони бойових дій і одразу пішли підрозділи на навчання, тому що
передати і досвід, і закріпити те, що отримали безпосередньо при виданні бойових дій, а потім вже повернулись на батьківщину. А скажіть ще одне питання. Як кажуть, кадри вирішують все. Від кадрів, забезпеченості кадрами, будь-якого заходу, установи. Це питання, яке взагалі приділяється дуже велика увага. Яких спеціалістів на флоті сьогодні найбільш не вистачає, на які буде попит? Я прогнозую, що найближчим часом у нас буде проблема з спеціалістами плавскладу. Тому що ми плануємо приймати нові катери. У нас зараз ще будуються два катера, вже достатній ступені готовності. І будується корабель допоміжного флоту, судна. Планується далі всього у нас по державній програмі розвитку озброєної військової техніки близько 30 одиниць побудувати. Тобто у нас буде великий попит саме для екіпажів кораблів. На дійсний час ми маємо, це, по-перше, і механіки, і штурмана, і спеціалісти радіотехнічної служби. На дійсний час ми маємо потребу в більше питань берегової оборони. Це стосується спеціалістів-артилерістів, в тому числі і спеціалістів, опять же, радіотехнічних засобів і таке інше. Тобто це ті вакансії, які ми можемо прийняти молодих людей і повністю влаштувати того, щоб себе реалізували на військову службу. Ну, це дуже класно, бо сьогодні з кожним часом все напружне, напружне. Людина, яка закінчить вищий навчальний заклад, вона потім думає, куди ж піти? А це пряма дорога до військово-морських сил України, де буде забезпечений і соціальна, а чим далі, тим більше. І, як кажуть, соціальна сфера буде, зарплата нормальна. І це така професія благородна, яка сьогодні буде і далі буде, як кажуть, востребована. І скажіть ще одне, таке питання, воно в мене висить. Ось які головні уроки винесли для себе після кримських подій 2014 року? Це така болюча тема. Чи можна задати таке питання? Я розумію, що, мабуть, воно... Але це життя. Да, дійсно, дуже болюча тема, тим більше, що в військово-морських силах України із того складу, яке було в 2013 році, 68% залишилося на території Криму. І є багато причин, чому було таке прийнято рішення цими людьми, але одна із головних причин є причина соціального характеру. Тобто те, що ми вже обговорювали. Не таки скажу, що проблема забезпечення житлом напряму пов'язана з проблемою боєздатності Збройних сил. Чому виникло питання, що багато людей прийняли рішення залишитися в Криму? Тому що вони не очікували, що тут, на материковій частині України, вони отримують якесь житло для того, щоб вижити. Вони не очікували, що будуть працевлаштовані їх дружини і так інше. І ми це розуміли, ті, хто виходили з Криму. І, наприклад, такі жахливі цифри стосовно тих людей, які вийшли з Криму, тих військовослужбовців. 12% сімей офіційно розвелися. 23% тих, хто вийшов з Криму сімей, вони фактично не живуть разом. Тобто де-факто вони теж знаходяться в розлученні.
Тобто, уявляєте собі, що 35% сімей після виходу з Криму так чи інше розпалися. Ну, я 35%. Розумію, так, якщо нема житла, якщо нема забезпеченості тим, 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 якщо не має бути. Якщо військовослужбовець був би забезпечений житлом, да, його би можна було би без оглядки на ці питання переміщувати по службі, по всій країні. Він би народився в Рівному, одружився би, наприклад, ну, да, в Миколаєві, служив би в Криму. Що би отримало в Криму, коли він розумів би, що може повернутися? Да. Скільки би було б прийнято рішення? Я думаю, що ніхто би не залишився. Це там дуже важливий аспект. Це... Я хочу сказати, що це один із важливих уроків, який був винесений з цього питання. І зараз в Міністерстві оборони проводиться досить така цілеспрямована робота по розробленню зміни системи забезпечення житлом військовослужбовців. Угу. По-перше, військовослужбовці повинні отримувати постійне житло і мати можливість оселитися після закінчення служби, врешті-решт. По-друге, вони повинні мати житло під час служби, і це житло не повинно залишатися в них, воно повинно закріплюватися за військовими частинами. Вони повинні бути, військовослужбовці, бути мобільними і переміщатись по всій країні, виходячи з службової доцільності. Це дуже важливо. Важливий аспект, щоб сім'ям гарантували працевлаштування при цьому, тому що він повинен тягнути за собою сім'ю. Зараз в Міністерстві оборони це питання дуже серйозно розглядається. І я не буду казати там наперед, деякі питання зосереджуються саме, відпрацьовуються на військово-морських силах. Ну, це дуже добре. Це дуже добре, бо цьому приділяється велика увага. Велика увага, як кажуть, за одного битого двох не битих дають, так? І треба зробити висновки і приймати рішення, відповідальні рішення. І, ну, наближається День Збройних Сил України, і у Одеському регіоні проживають чимало ветеранів українського війська. І ви маєте добру таку нагоду привітати своїх колег з військово-морських сил з цим професійним святом. Що б ви їм побажали? Я побажав би успіхів, побажав би міцного здоров'я, сімейного благополуччя, щоб наші військово-морські сили стали більш потужними. Збройні сили виконали всі завдання, які стоять, і щоб у нас був мир і спокій на нашій всій землі. Щастя, благополуччя, радості. Ну, дякую вам, а нашим телеглядачам я нагадую ще раз, що в рубриці програми «Актуальна» останнього понеділка кожного місяця ми відкриваємо сторінку, яка буде присвячена військово-морським силам України. І запрошуємо вас, буде телефон, ваші пропозиції, ваші коментарі, все це буде прийнято до уваги. А тим молодим, хто слухає нас, я так думаю, ви не будете, не буде суперечок, запрошують до факультету військово-морських сил. Будемо раді бачити. Дякую вам ще раз. Дякую до наступних зустрічей. Всього найкращого. На все добре.